Сьогодні я отримав досить цікаве повідомлення. Я їх майже не читаю. Тому що коли перебуваєш в капіталістичному світі, іноді хвиля невдач, скажімо так, яка пов'язана з вільним ринком, трошки тебе накриває і в тебе немає більш ні на що часу, окрім того, щоб займатися тим, що ти собі поставив за головний пріоритет. Написала мені жіночка одна, яка вже молода жіночка, дівчина, можна сказати, яка якось вже мені висловлювала своє незадоволення, але своє незадоволення вона висловлювала українською мовою, я звернув увагу, коли подивився. Писала, може, півтора року тому, давно відбувалося якби спілкування. І тепер вона вже повна емоцій, пише на рідній своїй мові, тобто російській, і починає мені щось виговорювати про те, що її мама постійно дивиться мої відео, і ця людина починає мене звинувачувати в тому, що її мама не зайвий раз не побачить онука, щось таке. Потім вона ж сама там пише, що ну, якби мене звинувачувати в цьому глупо, вона це визнає, але все одно продовжує звинувачувати. І далі вона мене питає, таке питання ставить, що ви маєте на увазі, що ми квартиранти в своїй власній країні? Вона пише, що на Україні все хорошо і навіть отлично. Ну да, є війна, ну кому треба, можуть поїхати, помочь, щось таке. А так все прекрасно, все отлично. Вона також, як я зрозумів з тексту, свою маму вважає, що в неї курячі мізки, тому що вона мене дивиться. І взагалі, що я зібрав натовп людей, в яких курячі мізки, я так розумію, з цього тексту. Я їй відповів, що я взагалі не розумію, якщо все прекрасно і отлично, за її словами, на Україні, чому вона взагалі переймається. На питання з приводу, там, коли бабуся бачить свого онука, вона сама відповіла в своїх претензіях до мене, що я до цього яке відношення маю, правильно? А відносно квартирантів, власній квартирі, я мав на увазі, і ви всі прекрасно знаєте, що я називаю людей, які живуть в Україні, що вони живуть як квартиранти в власній квартирі. Бо квартиранти, вони в чужій квартирі є квартирантами, а українці опинилися в ситуації, коли вони квартиранти в власній квартирі. І ця людина цього зрозуміти не може. І пояснити цій людині я це теж не можу, тому що все відносно в цьому світі. Я їй написав коротко, що для мене клітка, навіть золота, нехай вона буде золота, тобто в конче заспі, да? І нехай Range Rover стоїть під домом. Ну це все одно клітка. Це все одно клітка. Хтось прийде, відіжме, поміняється влада, поміняються схеми, і вже твій Range Rover і твої, і таких людей, в яких було щось конче заспі, були Range Rover і щось було, і потім вони десь вже в іншій країні з дуже сильним акцентом в кращому випадку, да? І все треба заново, і все треба фактично з нуля. Я думаю, таких історій мільйони. Я думаю, їх мільйони. Бо якщо перша ще хвиля еміграції з України, коли розвалився Радянський Союз, була хвиля людей, які розуміли, що зараз буде розруха дуже багато років, і вони втікали саме за якоюсь матеріальною, може, можливістю, то останні хвилі еміграції, з України, за моїми спостереженнями, це люди неабияких здібностей і талантів, які досягли чогось в Україні, і яких там
цей безпреділ просто знищив. Ну, знищив як бізнесменів, знищив як, може, громадських діячів, да? Як навіть воїнів, як військових знищив. І цих багато людей, справжніх професіоналів розвідки навіть, да, таких як СБУ, там, МВС. Отака остання хвиля еміграції. Так що відповісти цій молодій особі, який все класно, все нормально на Україні, пояснити речі, які вона не може зрозуміти. Може, моя жінка могла б її зрозуміти, бо моя жінка колись сказала, коли відбулося це все з лісом, да, цим там, побиттям, цим викраденням дипломатичниці, потім ноти протесту, відповіді жалюгідні, втричі поцілувши в сраку Держдеп Сполучених Штатів Америки. І почалася хвиля ненависті на мене від людей, яких я навіть не знаю, нічого їм ніколи не зробив. Вони починали писати про щось, ну що сам себе побив, да це не побої, да це щось не таке, да, ну як будь-яку нісенітницю. І моя жінка тоді сказала, наступні слова. Вона ще на той момент не йшла з своєї роботи, за моїми, я не вимагав, я не ставив такі умови, але я рекомендував їй покинути роботу, де там складаються, скажімо так, коли в тебе виникає конфлікт з твоїми етичними, якби, стандартами, моральними етичними стандартами. Це робота на 112 каналі України. Не буду казати, який рік, приблизно рік, ви можете якби знати, хто слідкує. І вона ще була тоді журналістом, одним з керівників цього каналу. Вона належала до вищого ешелону менеджменту каналу. І вона сказала мені так: ти знаєш, от я все життя жила і знала, що в мене страна куку, як то кажуть. Ну я завжди була переконана, що якщо я перехожу там вулицю на зелене світло і сумлінно виконую там свою роботу і не сую, як би сказати, свого носа куди не треба, то все буде нормально. І от сталося так, що я прилітаю, український паспорт залишив, американський з собою, і мене не пускають, і вона плаче, і вона думає, що ми вже ніколи не побачимося. І от тоді ця жінка, яка сьогодні є моєю дружиною, Наталя, вона відчула, де вона мешкає. Якби її спросити в той момент, чи все класно і все великолепно на Україні, я думаю, що вона б сказала ні. І це є точкою зору багатьох людей. Багато людей виховані, починаючи ще з виховання тоталітаристичного режиму, який виховував людей, що якщо ти будеш залишатися в рамках, які ти не знаєш, що вони дуже вузькі, бо стояти в черзі, ну, 7 років на Жигулі, яке в інших країнах вважається вже раритетом на той час, це вже був раритет. А стояти в черзі, надіючись його придбати, це дуже-дуже вузькі рамки. Багато людей не розуміло, багато людей під час Радянського Союзу, який я дуже добре пам'ятаю, я був в нормальній свідомості тоді, вважало, що це щастя. Це щастя, це така країна була класна. І от люди, які в цих вузьких рамках виховання, в них все хорошо. Вони знають, що якщо носи нікуди не всовувати, да? Ну є різні речі, да? Є такі речі, як там корупція чи ще щось. Да? Ну це ж у всьому світі, правда? Це ж в Америці є корупція, там є корупція, то чого перейматися? І все робити як треба, то тебе це ніколи не торкнеться, якби. Ти, ну, проживаєш, ну да, будуть там якісь люди, яких будуть називати радикалами, наприклад, да? Їх там
Когось будуть бити, хтось буде бити, да, когось там поліція пристрелить. А нема чого там сідати з пивом BMW і кудись їхати, правильно? От. І ці люди, їх дуже багато в Україні, вони вважають, що їх це не, ну, ніяк не торкнеться, обійдеться. От воно обійдеться. Да, вони знають, в якій країні вони мешкають, вони знають, як погано, але вони вважають, що це їх обійдеться. Багатьох біженців зараз питати, чи обійшлось, я думаю, що їм є що розказати. А хто б мог подумати? Да, люди там собі в Донецьку спокійно собі розмовляли російською мовою, мали друзів, мали яких недругів, да, хто там заздрив чи ще щось. Багато людей розвивало свій бізнес. Да, люди, які розумні працювати в умовах цих дуже, які не дуже якби сприяють розвитку бізнесу, розвивали свої бізнеси там, да? І де воно все? Як воно закінчилось? І що ці люди робили? Вони ж нічого поганого не робили, правильно? Вони насували свого носа куди не треба, ну як вчили, да? І все було класно, зашибісь, да? Там, що там було? Європейський цей футбол був 12-го року, пам'ятаєте? Навіть шляхи якісь там проклали на такий випадок з чужої кишені, з європейських платників податків. Правда? Все ж хорошо було. І проходить 2 роки, і все. І приходить якась бригада беззубих, з незрозумілими обличчями, якимись рязанськими або взагалі якимись, ну, навіть не руськими, да? Не слов'янськими. Приходять в якихось тельняшках, якісь там беззубі, да? Там від них тхне перегаром, і вони тобі кажуть, що твій бізнес вже не твій бізнес. Та ще тобі повезло, якщо ти встиг схопити свою сім'ю, да, там якийсь десь там, може, під матрасом щось же встиг приховати якось, да, і втекти з цим. А багато не втекло. І от на фоні цих людей, на фоні людей оцієї ментальності, які думають, що їх це не торкнеться. Тобто очі розкриваються, ну, у тих, кого торкається. Торкається дуже мало. Відносно мало. Стільки мільйонів цих українців наплодилося. Їх знищували, знищували. Їх морили голодом. Їх по лісам вони боролися, да, там, і з коричневими, і з червоними. Їх вбивали, їх в шахти ці скидували. Їх спочатку повбивали в 18-му, 19-му, 20-му, 22-му. В 30-х їх підчислили ще. В 40-х, 50-х скільки їх знищили. І знищували, а вони плодяться та плодяться. І їх так багато, що все ж таки, наприклад, боротьба української повстанської армії, наприклад, да, вона зачепила, до речі, трохи менше, ніж 1 мільйон українців. Подумайте, да, скільки українців населення, а конкретно тих, хто співчував, і отримав різні вигляди покарання від вбивств, розстрілів до посилання в концтабора, до просто обмеження якихось там навіть прав радянського громадянина, чи як це вважалося. Знаєте, там на поруки, там условно, усі ці діла теж було, конфіскації були. Це зачепило 500 000 людей в Україні, як правило, в Західній. 500 тисяч населення це зачепило. А через загони бойові, і в яких, ну, майже кожен тримав зброю в руках, ну, було багато вчителів, було багато лікарів, люди різних національностей, там і всякі там і узбеки, і таджики, і євреї, і хто там завгодно був, в загонах УПА, через загони УПА пройшло 400 тисяч людей. Тобто 900 тисяч взагалі було задіяно хоч чомусь, за що вони постраждали. Інших в цей час це обійшло. Обійшло. До чого я це все веду? Я хочу, щоб ви зрозуміли, що на фоні оцієї основної маси українців, які вважають, що у них обійдеться. От обійдеться. От,
Ну, не буде він шукати собі на сраку пригод. Так називається, да? Ну, по-мудрому. Мудрість така є українська. Да? В українців свій набор мудростей, да? Там, щоб гірше не було, там, щось у росіян перейняли, типу стабільність дуже важливо і все таке. От. І коли на фоні оцієї суцільної маси людей, які не хочуть шукати собі на сраку пригод, з'являються якісь яскраві персоналі, які починають називати речі своїми іменами, да? Які починають казати, що цей президент це вор, це брехло, це ганьба нашої країни на всесвітній політичній арені. Коли знаходяться люди, які кажуть, наших ветеранів не поважають. Над нашими ветеранами бойових дій, людей, які запропонували суспільству самий дорогий скарб, який в них є, які б вони не були. Вони не всі дуже приємні. Деякі, може, там зуби не чистять. Хтось там і хиляє щось там, да, з пляшки. Но вони запропонували суспільству самий дорогий скарб, який в них є, своє власне життя. І пішли туди. І ми до них ставимося погано, як суспільство, да? Як представники там. У нас погані моральні якості. От той водій маршрутки возить ще більше безкоштовно, ніж навіть там держава сказала, да? А ті не хочуть возити. І ці люди, в них навіть не вистачає розуму розібратися, що це саме держава їх так зіткнула своїми ідіотськими законами та положеннями. Shut the fuck up. Exit. Artificial intelligence. Що поробиш? В неї своя голова і свій розум. І от коли на фоні оцих людей, які не шукають на сраку пригод, бачиш таких як яскравих особистостей, то починає здаватися, що у цієї нації є шанс. Починає здаватися. І чому я так пафосно зараз це кажу? Тому що, ну, я дуже цікавлюсь і цікавився, і навчався, і навчаюсь історії прикладом інших країн. Особливо, окрім України, мене завжди цікавила Німеччина, дещо Британія і Америка. І ці країни на різних там етапах свого історичного розвитку були або є, або залишаються дуже успішно. І я постійно порівнюю. І тому кажуть, Рустам, ти таких людей не знайдеш, як ти шукаєш, бо в тебе стандарти дуже високі. Ні, друзі, це не в мене високі стандарти, це в вас вони низькі. Завдяки багатьом факторам, я нікого не звинувачую. Багато факторів, починаючи з впливу росіян, з їхнім алкоголізмом, з їхньою байдужістю до цінності людського життя, до байдужістю до персонального простору, да, до поваги до особистості. Закінчуючи другими впливами, які не буду називати там якісь там, може, національне меншинство чи ще щось, які тільки привнесли в корупцію, в кумівство, сватовство та все інше. Але відповідальні за себе ви самі. Не можна постійно казати, Росія винувата, да? Або це все євреї у владі, або ще щось. Кожна людина відповідає за себе. І це чомусь люди, багато людей не навчилися. І от колись я звернув увагу на таку ярку особистість. Я не можу відмовити йому в цьому, що він ярка особистість, яскрава особистість. Юрій Заболотній. Я побачив людину принципову. Я побачив людину, яка може піти безстрашно на зустріч ворогу. Ворог так підготовив засідку. Це було. В нього був такий епізод з гральними цими автоматами, з цими
нелегальними лотерейними закладами, які зараз існують по всій країні. Можна казати про будь-які зміни, про будь-які президенти, про будь-що. Но достатньо піти в локації в будь-якому місці, причому локації не дешеві, якщо там ви захочете рентувати приміщення, відкрити, наприклад, якийсь свій салон, чи магазин, чи ще щось. І ці локації, вони всі замальовані, там нічого не видно, що там відбувається внутрі, а внутрі стоять ігрові автомати. Це по сьогодні. І можна казати все, що завгодно. І на цих телевізійних шоу можна казати все, що завгодно. Боже, купу красивих слів і про тарифи, і про все. Про що завгодно? В НАТО, не в НАТО, туди, сюди, куди завгодно. Але цей чиряк на тілі України, який нагадує не тим, хто звик до цього і не звертає на це увагу, і взагалі несує свій нос, несує діло, да? Не шукає на сраку пригод. А таким, як я, нагадую, що ця Візантія все ще існує. Хтось з цього має гроші, хтось це криє. І от Юра в якийсь момент, не очікуючи засідки, до речі, продемонструвавши свою деяку наївність, але при цьому ця наївність, на мою думку, була якоюсь прямою, щирою. Він пішов на назначену зустріч, щоб вирішити питання, де його сусід або знайомий якийсь, я так розумію, програв. І так бідний, і десь щось там чи заробив, чи що, і програв всі гроші. І, ну, точно я не знаю всіх обставин, але по-любому ці заклади, вони тільки викачують гроші з бідних, бо багаті там не грають, ви розумієте, да? Багаті грають в інших місцях, Європи, наприклад. Да? От. І Юра пішов, типу, розбиратися і взагалі оголошувати, що, щоб вони закривались, і це нелегально. І там йому підготували засідку, і там його очікувало два десятки людей, які його сильно побили і також використовували прямо на ньому, як на живій мишені, травматичні пістолети. І одного пальця фактично майже повністю відстрелили. Він в нього був, ну, якщо, ну, це страшно навіть показувати, він був в нього вигнутий в зворотньому напрямку. Потім цей палець якось приживляли, якось ремонтували таким от чином. Я це побачив, як я бачив багато чого, що відбувається на Фейсбуці. Інформацію аналізувати я вмію. Мені не треба, щоб хтось роз'яснював. Мені навпаки краще, щоб ніхто нічого не роз'яснював. Я сам побачу, все зрозумію. І я звернув увагу на цю людину. Потім, коли я намагався, як то кажуть, розкривати очі дещо другим засобом, набагато більш дорогим, ніж те, що я роблю зараз. Зараз мені достатньо тільки в планшеті набрати декілька слів, нажати кнопку «Пуск», да, і ми з вами спілкуємося. До цього я прийшов, на жаль, до більш класичного методу запустити інтернетне телебачення, на що я витратив приблизно 25 тисяч доларів своїх власних коштів, перевести це в Україну, заплатив податки українській державі у вигляді мита, зняв приміщення на вулиці Шалуденка, і там ми поставили, не пам'ятаю, 3 чи 5 камер, все це обладнання, все це на YouTube, сам навчився в цьому всьому, сам це в Америці підібрав до останнього проводочка. Хоча одного проводочка, я пам'ятаю, не вистачило, і його прийшлося заказувати вже в Києві, що прямо на місці там майстри спаяли і зробили. Пам'ятаю, було таке. От. І цю студію я зібрав там своїми однодумцями. І так ми запустили, думали, що запуститься цей проект, буде якась громадська підтримка. Громадська підтримка якась була, ну, дуже мінімальна, і явно не вистачало. І я був змушений подорожувати в Америку, найматися водієм траку, як я потрапив в траки чи повернувся в них. І 3 місяці я працював, збирав гроші, і потім ці гроші, ну, якби переводив їх в Україну, і за ці гроші ця студія трималася. Платився рент колишньому заводу, чи Більшовик, чи Красний Октябр, чи як він там називався. Я директора цього заводу пам'ятаю, він там бігав в такій шапці. Ну, як Брежнєв, такий Брежнєв бігає, як на машині часу назад потрапив в 70-ті роки, я так подивився.
трошки схожий на Іполіта з цього фільму з легким паром. От. І я заробляв гроші, щоб заплатити людям якусь мінімальну зарплату. Багато людей, я їм вдячний по сьогодні. Це не були зарплати, які платять на телеканалах, чи навіть якийсь там, ну, хоч когось, хто має якісь гранти. Це те, що Рустам поїде заробить, не ставить собі забору, да, не будує собі хатинку, а привозить в Україну і роздає як зарплату, і як оренду цього приміщення, для того, щоб в студію можна було когось запросити, да, якийсь взяти інтерв'ю, щось показати. Я зрозумів, що українська нація, український народ знаходиться він в штучній інформаційній блокаді з боку засобів масової інформації, який належить багатим людям, які замовляють музику, да, які замовляють, що саме буде там показуватися. Тому я намагався, щоб люди, будь-хто міг в прямому етері задавати, наприклад, питання гостям в студії. І багато талановитих людей, у тому числі моя жінка, професійний журналіст, мені в цьому допомагали. Но я сказав одразу, що 9 місяців я ще протримаюсь, протягну це. Якщо за 9 місяців це фінансово не вийде на само, хоча б на самофінансування, я ж не можу вічно їздити пахати в Америку, щоб приїхати і заплатити зарплату людям, які сидять в студії. 9 місяців проіснувала ця інформаційне агентство, видавало продукцію, робили ми випуски, новин, гостей в студію запрошували, і потім закінчилось. Тому що, ну, воно не розкрутилося, ніяких фінансування. Ну, ми не продавались нікому там, хто там хотів би замовити щось, а якісь гранти чи ще щось. Взагалі, по-перше, ніхто не вміє просити грошей сильно з цього колективу, включаючи мене. І якось отак намагались, нічого не вийшло і закрилися. Ну, одним з гостей студії був Юрій. Юрій, до речі, прийшов до нас в студію, коли він був під домашнім арештом. Я теж звернув на це увагу, що людина мужня, да, людина може піти навіть на такий ризик. І йому було надано час в цій студії, і він своє бачення ситуації в країні висловив. Після цього, якби Юрія знав, так як далеко знайомого, але щоб якийсь там постійних переговорів чи якийсь там постійного спілкування, цього просто не було. Наступного разу я згадав про Юру після того вже, як відбувся перший національний український конгрес. Коли на першому національному українському конгресі, за моєю пропозицією, звісно, тому що я був основним архітектором створення і проведення цього конгресу. Після того, як я довго думав і зважував всі за і проти, тому що я був проти створення будь-якої організації в межах України. Тому що я знав, що Україна окупована. Не просто на словах, як це казали деякі націоналістичні організації, я знав по факту, що людей вбивають фізично, людей знищують, людей викрадають, людей над ними проводять тортури. Я все це знав, я читав, до речі, ну, звіти міжнародних організацій, які в Україні, може, ніхто не читав. Я знав, як ситуація, і особливо небезпечна ситуація була саме в Києві, і також чим ближче до зони АТО, тим легше злочинцям з державними посвідченнями було нейтралізувати, фізично знищити будь-яку людину. Все це списувалось там на війну, на ще щось. Не буду вам всі деталі розказувати, але я впевнений в тому, що та невелика відносно частина населення України, кого це торкнулося, я думаю, вони прекрасно знають про це, про цинізм цих злочинів і своє власне безсилля щось зробити з цього приводу. Я думаю, що вони прекрасно знають. І після проведення першого конгресу, коли я довго коливаючись, все ж таки виніс на рішення конгресу, чи створювати, чи не створювати організацію на території України. Організацію підтримки. Організацію
розповсюдження ідей. Ідей насамперед сучасної демократії. Хтось може казати радикали, хтось може казати ще що завгодно. Може щось буде здаватися радикальним, але окрім ідей сучасної демократії, розвинутої демократії, більше нічого не пропонувалося. Пропонувалося так, заглянути в свою історію ще раз. Пропонувалося так, визначити деякі державні організації злочинними, тому що вони породжують злочини. Вони не просто мають злочинців в якихось своїх лавах, які в лавах будь-якої організації, я не знаю, будь-якого парламенту, будь-якої силової організації, будь-якої країни можуть просочитися злочинці. Це люди, у яких є злочинний план в голові, да? Вони його тримають, вони його не використовують, вони його виношують. Потім, коли вони отримують змогу впровадити цей план, вони його впроваджують. Да? Як Кім Філбі, самий ефективний радянський шпигун британських контррозвідувальних та розвідувальних служб. Як деякі інші, розумієте, є такі люди, але за цього це не означає, що британська розвідка є злочинною організацією. Або ЦРУ є злочинною організацією, хоча є пару, і не пару, а більше ЦРУшників, які зловживали своїми повноваженнями, які і справді робили тортури над, наприклад, ув'язненими в Гуантанамо на Кубі. Тортури робили в Вільнюсі, Латвія, де, хто не знає, знаходиться таємна в'язниця ЦРУ американська. Деякі інші країни. Але це не означає, що організація є злочинною. Якщо ця організація здатна їх знайти, розслідувати і віддати, як то кажуть, в руки правосуддя, то це організація, яка є функціонуюча, дієздатна організація. Організація, яка побудована повністю на круговій поруці. Організація, яка є генератором злочинів. Організація, яка в своїх навчальних закладах має червоні прапори з серпом і молотом. Зображення в рангу пошани співробітників своїх колишніх НКВС, КДБ, які знищували еліту української нації, вони по сьогодні мають їх там і показують молодим курсантам. Організації, які не збираються змінювати навіть лексикон, який застосовувався генеральним прокурором СРСР Вишинським в 30-х роках, коли підводили під смерть інженерів шахт Донбасу, звинувачуючи їх в змові і праці на будь-які іноземні розвідки і саботаж економічного розвитку України, що було абсолютним нонсенсом. Такі організації є злочинними. І коли із людей роблять ідіотів, і людям кажуть, що ось СБУ там щось зробило корисно, то я хочу пояснити, що в сучасних суспільствах відбувається. Організація, яка робить 90% корисного на 10% злочинного, ця організація вже розглядається з приводу того, чи варто цю організацію залишати в тому вигляді, в якому вона є взагалі. Коли ж це стосується таких служб, як СБУ, МВС, прокуратура України, в цих службах дешевою цією радянською показухою, замилюванням очей, намагаються населенню довести, що 10% корисно. Так, там є корисно, що ці люди роблять. І не всі там злочинці. Но ці 10% повинні перекрити
90% злочинів, які ці організації роблять. Коли організації на організаційному рівні, на рівні керівництв вищої та середньої ланки покривають злочини, замовляють вбивства, самі, замість того, щоб зупинити злочин, є їх учасниками економічних злочинів, таких як торгівля з вбивцями та катами українських воїнів на фронті, торгівля з країною-агресором. Ці організації, вони в будь-якому сучасному суспільстві визнаються злочинними. І якщо нема ніякої державної організації у вигляді офісу етики, не чули ви про таке, да? А от в Сполучених Штатах такий офіс є. Офіс етики державних службовців. Якщо нема інспектора дженерал, якщо нікого нема, то що повинні українці робити? Нікого нема, хто візьме і скаже, МВС – це злочинна організація. Бо вони кришують всі налівайки, вони кришують наркотрафік, вони кришують секс-трафікінг, коли молоденьких цих дівчат в Турцію везуть. Так, це вони. А хто? Вони контролюють і знімають гроші з усіх цих лотерейних так званих місць. По всіх нормальних суспільствах лотерейку можна придбати на будь-якій заправочній станції. А в Україні лотерейку треба зайти туди, де все замальовано. Бо може в тебе очі розбіжуться від цих ігрових автоматів, і ти ще щось там залишиш. Правильно? Я обходжу стороною всі ці рюкзаки якісь там, да, оці всі Богдани, які продаються народу України для фронту в 5 разів дорожче, ніж вони насправді варті. Правильно? Все це я навіть там відмивання, як транші, ціле транші МВФ за півроку виводяться за кордон. А потім банк націоналізується. Я це навіть не згадую. Ви все це без мене прекрасно знаєте. І от коли в цьому всьому болоті заходиш людину, яка начебто називає речі своїми іменами, яка начебто має сміливість і героїзм, в цю людину починаєш вірити. І сталося так, що після першого національного українського конгресу, коли було вирішено колективне рішення створювати українську національну армію, тобто громадську організацію, парамілітарну організацію. Чому парамілітарну? Тому що дисципліна очікувалася наближена до військової. І система організації теж наближена до військової. І для якої мети? Ні, не для мети повалення влади або конституційного устрою України, що по 20 раз нащадки Вишинського пишуть в своїх документах. Бо в них, по-перше, їм придумати нема що. По-друге, в них фантазії більш ні на що не вистачає. І це єдине, що вони можуть приліпити до будь-кого. До будь-кого. До будь-кого, хто сидить у студії Савіка Шустера і голосує проти, коли там виступає, наприклад, діючий або колишній президент. От якщо вони голосують проти, вже їх можна звинувачити в неповазі до президента, навіть колишнього, да? І в спробі повалення конституційного устрою. В чому завгодно? Всіх недовольних можна до цього дуже легко привести. Якщо ви це зробили на Фейсбуці, то не тільки частина перша, а також частина четверта. Ви ще при цьому використовували засоби масової інформації. Стаття 109. У Юри був великий взліт, дуже швидкий. Після того, як стався перший національний український конгрес, треба було назначати людей. Призначати людей, які повинні були навколо себе розбудувати свої територіальні
організації. Повторюю. За парамілітарним принципом, за принципом дисципліни, за принципом виконання статуту, який майже як військовий. Чому? Тому що українці дуже недисципліновані. Тому що українці подвійні стандарти. Тому що українці брехливі, зрадливі, вкрасти люблять, чуже взяти. Якщо за це особливо нічого не буде, то вважається нормальним. Це у росіян вважається нормальним. Українці це нормальним вважатися не повинно. Но не навчили, плюс життя бідне, да, там, ті винувати, тільки я не винувати. Правильно? Життя змусило, скажуть. О. І тому було прийнято таке рішення. Коли я вам буду читати цей документ, який є вироком, це вирок особі номер один, яким є Юрій Заболотній, і особі номер два, котрою є його подруга Ольга Тартасюк. Ви побачите, що організація, котру вони розбудували, так, за моїми наказами, я себе відповідальності не знімаю. Коли ви подивитеся, який саме підрозділ вони розбудували, у вас виникне питання, а де ж саме бойовий підрозділ, який повинен захоплювати державні будівлі і взагалі валити конституційний устрій і ну, як, брати владу, да, силовим засобом антиконституційним. Будь-яка нормальна людина, зараз у нас проходять деякі такі дуже схожі перетрубації в Сполучених Штатах Америки. Зараз на Трампа намагаються наліпити те, в чому він і справді не повинен і ніколи не може бути повинен. Ну от як це ліпиться, от просто ліпиться, да, як гімно до стінки намагаються приліпити. Да? Те ж саме ми можемо побачити тут. І прочитавши цю папер, цей документ, я просто хочу, щоб ви разом зі мною відчули. Відчули те, не те, що розочарування, а той страх. Мій страх. Не перед цими покидьками. Мені на цих когутів плювати. Так, вони можуть десь мене піймати і забити, не знаю, палицями, сокирами, штиками заколоти, як колись червоні латишські стрілки закололи сім'ю Миколи II, російського царя. Це вони вміють. Натовпом, тихо, в лісу, коли ніхто не бачить. Це вони вміють. Я на цього боюсь. А боюсь я того, що ця нація приречена. Я цього боюсь. Я не узагальнюю. І я не кажу, що всі зрадники. В жодному разі. В жодному разі. І я знаю, що в кожної людини є свій порог болі, за котрою людина може зламатися навіть. І це я знаю. Це науковий факт. Ну мені просто страшно, коли я думаю про те, який відсоток сильних, непродажних, нормальних людей в Україні. Він такий маленький, що я просто втрачаю свою віру. Я втрачаю свою віру. Громадська мужність. Це мужність, про котру казав лісник. І я хочу вам нагадати, тим, хто знає, хто це був, і хто пам'ятає, хто це був, і може щось додати від себе. В Україні дуже багато героїв, які перед очима суспільства здатні на якісь героїчні вчинки. Одинарні, як правило. Чому не навчили людей? Їх не навчили в тому, що щоденний, може не такий яскравий, але щоденний героїзм є набагато більше героїзмом, ніж зарисуватися перед товаришами, ну, може залишитися при цьому живим, повернутися додому, отримати зірку якусь там, радянську цю перекрашену, перефарбовану, жовто-блакитне. І далі займатися незрозуміло чим. Продавати свій авторитет,
за гроші продавати свій героїзм. Свої вчинки порядної людини продавати за гроші. Як це зробила, на жаль, очільник госпітальєрів. Як це зробив людина, яка захищала не Донецький, а Луганський аеропорт. Як це зробила інша людина, яка готувала військових, як потім з'ясувалося, за рахунок платників податків з бюджету, з військового бюджету України. Одного яскравого героїчного вчинку недостатньо. І той героїчний вчинок, який вчинив Юра, і не один. З ігровими автоматами це був героїчний вчинок, я вважаю. Їздити по всій Україні, збирати людей, роз'яснювати їм, що відбулося на першому національному українському конгресі. Нагадувати про героїчне минуле українських борців за незалежність. Це героїчний вчинок. І Юра це робив. Ну от що відбувається з героями? Це вище мого розуміння. Категорія справи 759.2.3.5.9. 19 кримінальної справи. Злочини проти основ національної безпеки України. Дії спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади. Надіслано судом 6 грудня 2019 року, зареєстровано 8 грудня 2019 року, оприлюднено 9 грудня 2019 року. Номер судового провадження 1КП 759-1537-19, номер кримінального провадження в ЄРДР 12-01-9-0-0-0-0-2-9-2. Вирок іменем України 5 грудня 2019 року, місто Київ. Святошинський районний суд міста Києва у складі головуючого судді Косик, секретар судового засідання Кріч Фалуший. Номер кримінального провадження такий, внесеного 23.09.2019 року до єдиного реєстру досудових розслідувань при обвинуваченні. Особа номер 1 – це Юрій Заболотній. Інформація 1. Уродженця міста Києва, громадянина України, одружений, має 7 неповнолітніх дітей, непрацюючий, зареєстрований та фактично проживає за адресою. Згідно статті 89 Кримінального кодексу України, раніше несудимий, у вчиненні злочину передбачено частину 1 статті 14, частину 1 статті 109, частиною 3 статті 109 Кримінального кодексу України. Я не пам'ятаю 14 статтю, будь ласка, подивіться самі, те щось там таке загальнодержавне, я думаю, або може це щось про зброю. А перша частина 109 статті – це повалення конституційного устрою, да, і влади законної. А третя стаття – це ще й застосування засобів масової інформації для виконання цієї мети. Та особа 2. Особою 2 є Тартасюк Ольга. Уродженка села Павелка Андрушівського району Житомирської області, громадянка України, незаміжня, не працююча, зареєстрована за адресою, фактично проживаючи за адресою першою. Раніше несудима, у вчиненні злочинів передбачено частиною 2 статті 263, частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України. Я думаю, що це пов'язано щось, мабуть, зі зброєю. За участю сторін кримінального провадження прокурора Скрипник, відома нам Скрипник Олеся Михайловна, захисника Біловчука, ДІ. Це захисник, хто не знає, це адвокат так званої білої балаклави Євгена Моренця, який як яскрава зірка у нас з'явився і також яскраво погас. Обвинувачених особа 1, особа 2. Розглянувши у відкритому підготовчому судовому засіданні, зазначене кримінальне провадження встановив, суд встановив. Досудовим розслідуванням установлено, що в лютому 2018 року, більш точну дату недосудовим розслідуванням не встановлення,
А чому два не? N. Ой. Друзі, тут трошки тяжко читати цей документ, бо я не знаю, це ж документ якби офіційний з суду, да? Тобто цей документ дивилося, я думаю, не менше десятка людей з так званою вищою освітою, да? Вища, да? Там, тобто вище вже нема, да? Вища, да? Ну, суддя, прокурор, слідчий, захисник. Ці люди з вищою освітою, я так розумію. І от читаєш, досудовим розслідуванням установлено, що в лютому 2018 року більш точну дату не досудовим розслідуванням не встановлено. От сентенція – нонсенс. Оця сентенція – це вже нонсенс. Ну, добре, ну давайте щось тоді, тут треба якби щось, ну, якби, презюм, це давайте, як це, притворимося, да, що ми, якби воно має логічно, що їм не встановлено точну дату, но, і продовжимо. Особа 1, тобто Юрій Заболотній, діючи за попередньою змовою з особами, стосовно яких здійснюється досудове розслідування в іншому кримінальному провадженні, далі особи, вони будуть називатися, попередньо зорганізувались, вступили у злочинну змову, реалізуючи спільний злочинний умисел. Розробили чіткий план, пов'язаний з виконанням упродовж тривалого часу значного обсягу різних погоджених незаконних дій, направлених на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу та на захоплення державної влади в Україні. Тобто Юрій Заболотній з іншими особами, які тут не називаються, але щодо них там окреме кримінальне провадження, десь там ще воно таємне, ще воно розробляється, попередньо зорганізувались. Тобто ці люди мали комунікації, вони домовились, або зустрілись, або мали відеоконференції, або як мінімум електронний якийсь повинні бути переписки, ну на крайняк, як кажуть, да, на Колимі, вістового з якоюсь шифровочкою, ну щось. Ну це повинно все було бути в руках слідства, предоставлено суду, щоб суд прийняв таке рішення на конкретних доказах, да, що ці люди у лютому 18-го року договорилися, да, злочинний план. От пам'ятаєте, як був Нюрнберзький процес, і там доказали, що Гітлер, Геббельс, там, Герінг, вони зробили злочинний план, вони виношували ці плани проти людства. І, ну, щоб створити умови для геноциду. Наприклад, тих же євреїв. Да? І от в лютому 18-го року, більш точну дату не встановлена, Юрій Заболотній вступив в таку змову. І так відповідно до розробленого плану злочинної діяльності, який розжовує вже, да, стався ще в лютому 18-го року за участю Юрія Заболотнього, у період 24-26 травня 18-го року в місті Прага, Республіка в Чехії, в готелі «Кристал» відбувся з'їзд створеного першого національного українського конгресу. Далі ПНУК. За участю близько 300 радикально налаштованих учасниками та прихильниками вказаного руху. Вказаного руху якого? Оце люди з вищого освіту складалися документ. Учасниками та прихильниками вказаного руху. Якого руху? Жодного слова «рух» тут не було. І жодної назви будь-якого руху тут не було. А було те, що відбувся з'їзд створеного першого національного українського конгресу, що не є рухом. Ну, добре, нехай, може вони вважають цей конгрес рухом. Добре. Які, будучи невдоволеними соціально-економічним, політичним становищем в Україні та діями керівників центральних органів державної влади, маючи явну неповагу до президента України, я вибачаюся, хто цього підараса брехливого зобов'язаний поважати? Ну, вибачте, це що, злочин, чи що?
Це що таке? Що це за, ну, це тут драма бразильська розворачується, да? Верховна Рада України. Зачекайте, за що нам поважати Верховну Раду України восьмого скликання? За те, що за колони людина заходить і щось там нюхає? Чи за те, що з проститутками під час голосування на телефонах, чи в ігри грають комп'ютерні? Чи Ляшко там бігає з цими вилами чи коровами? За що ми повинні їх поважати? Це що? Це ви вносите вирок судовий, ну добре, та уряд України. Якого ще уряду? Який уряд України, скажіть мені? Кабінет міністрів? Хоч хтось сказав уряд України чи Кабінет міністрів під час роботи Першого національного українського конгресу? Шановні слідчі, судді, прокурори, хто ви там, оці з вищою так званою освітою, кугути репані? Скажіть, хто взагалі казав слово Кабінет міністрів, наприклад? Бо це є уряд України. Якщо вам, кугутам, ваших совковських начальних закладах не навчили, Олеся Михайлівна, тебе тупу лярву не навчили, що уряд країни під назвою Україна – це Кабінет міністрів. Тобі це невідомо? Ти, дебілка, це писала, чи хтось за тебе писав? Люди добрі, і ви цих ідіотів перемогти не можете. Чому? Чому? Тому що в них 5 тисяч космонавтів, а вас скільки? Зараз ми подивимося, чому ви їх не можете перемогти. Діючи умисно з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу та захоплення державної влади в Україні, керуючись власними переконаннями, вирішили вчиняти дії, направлені на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу та захоплення державної влади в Україні. Блін, вони це як мантру повторюють. От хтось казав, Ташбаєв створив секту. Осьо вам секта. Прокуратура України, секта. Вони як мантру, одну і ті ж слова. У них тут одні і ті ж абзаци навіть повторятися будуть. Вони не вміють писати навіть складно. Вони навіть речення напишуть, яке взагалі весь цей документ нівелює до нуля, бо в ньому немає ніякого сенсу, ані юридичного, ані логічного, нічого тут нема. Це купа репаних кугутів, яких тато та мама відправили на юридичні факи. На юридичні факультети, щоб вони в люди вийшли. Вони там трахалися, курили, шмалили, потім поздавали всі свої зачотки і вже пішли в прокуратуру, там їх вже навчили, як правильно. Там вже навчили, як правильно. Як начальник позвонить, то треба так робити. Йшли ми по коридору. Після чергового етеру в нашій цій телестудії на Шалуденка. А там, в колишньому приміщенні заводському, компанія приватна платить гроші за воду, який збанкрутував, там нікого нема, там директор і заступник і сторож, більш нікого там нема. От. І ця частна компанія рентує ці приміщення. Так от, ми були в кінці коридору, і треба було пройти по коридору. А на початку коридору, вже давно, мабуть, знімали кімнати, там 2-3 кімнати з цими кубиками, адвокатська якась контора. І от ми йдемо і розмовляємо про ці проблеми, да? Проблеми країни, да? Чому війна, чому те. І там відкриті двері. І ця тьолочка ухожена така, да? Там вся в цих манікюрах, вона по телефону на громкій зв'язі, і забули двері вони закрити, а ми йдемо. І ми так чуємо, вона розмовляє, ну, гучно, і ми так трошки замовкли, да, йдемо собі до виходу. І вона каже: «Неля, Неля, ну там же твоя мама суддя, правильно, в тому суді? Ну давай, смотри, щоб все ж було рішено правильно». Адвокатська контора. От і все. І ми так ще переглянулися. І вийшли вже коли на вулиці, сказали, і про що ми розмовляємо? І про що ми мріємо? Ось воно. Прямо тут, в тебе перед носом. Оця вся бедлота походила на юрфаки та Академію МВС. І сьогодні вони вас строять, як хочуть, і вам кажуть, що з вами буде. А то вже люди діляться на дві категорії людей. На таких, про яких співають пісні, ми їх називаємо незламними.
і на всіх інших. Так от, шановний пан суддя, я впевнений, що вам в руки потрапить ще провадження проти, де фігурантом буде особа 4, американський громадянин Рассел Лі теж, до якого вам як до неба у всіх відношеннях, незважаючи на ваші там суддівські мантії і прокурорські корочки. Так от, я вам маю щось сказати, пан суддя Косик. Я не знаю, що встановила прокуратура і слідство, але ви як суддя повинні були подивитися на докази змови Юрія Заболотнього, як мінімум, тобто особи 1 з особою 4, тобто Расселом Тешем. У вас цих доказів немає і бути не може. Знаєте чому? Тому що з Юрієм Заболотнім я вперше зв'язався June. Це як по-вашому? В червні. В червні 2018 року. З Юрієм Заболотнім я вперше зв'язався. Вперше щось йому написав. Після того, як я з ним не розмовляв, ну, рік, мабуть. Рік, як мінімум. Він побував в моїй студії і пішов з тої студії. Ми, ну все, тримайся, все. Як всі нормальні люди. І все. І наші дороги розійшлись. Оце в June 2018, що перший раз, що я Юрію написав. Я його спитав. Я не пам'ятаю, що я можу підняти переписку. Ну, щось я йому написав. Щось я його спитав. Можливо, як він ставиться до рішень Конгресу. Як він ставиться до того, до того. Юрій ще не знав, що його очікує. Ніхто не знав. Це був повний сюрприз. Бо своїм наказом, в своїх повноваженнях, наданих мені Конгресом, тимчасового очільника Української національної армії на посаді очільника закордонних частин Української повстанської армії, я призначив Юрія командиром 2-го центрального легіону. Він про це не знав. Наказ о його призначенні для нього був таким же сюрпризом, як для всіх інших. Я одразу почав отримувати купу листів від різних людей, мені навіть незнайомих людей, з фронту, ще звідкіля, з правого сектору. Хтось підтримував його кандидатуру, а хтось писав, що він не такий, він там тільки з'явився і щез, якісь там 2 магазини патронів з ним щезли, що завгодно. Ну я знав, що на будь-яку людину будуть, як то кажуть, і позитивні, і негативні відгуки. І моє правило дуже просте. Дайте людині шанс. Дайте людині кредит довіри. І якщо людина навіть до цього щось могла робити неправильно, хто знає, може нова відповідальність не просто перед собою, а перед суспільством змусить цю людину виправитися. Ніхто не був ідеальним навіть з засновників американської нації. Но обставини їх змінили. Як будь-яку сильну людину обставини можуть змінити. Тому ваша маячня, шановні пан суддя Олеся Михайлівна, яка ну, треба запросити працювати в Голлівуді, в написанні сценаріїв для фантастичних, не науково-фантастичних, бо там розуму трошки не вистачає, але фантастичні якісь оці мильні опери, я думаю, що вона писати здатна, сценарій. Шановні, у вас немає і не може бути жодного доказу того, що особа номер 1 Юрій Заболотній у лютому 18-го року вступив в злочинну змову по створенню страшної терористичної державо-конституційно-руйнівної організації. Тому що вперше в контакт з Юрієм Заболотнім я вступив після проведення першого національного українського конгресу. І, до речі, ваше так зване слідство, яке проїбало Крим та Донбас і все інше, це сране, галіме, Кугуцьке СБУ. Ця жалюгідна пародія на силовий орган, яка тільки вміє лякати, бити, валити на землю,
беззбройних, беззахисних українських громадян та грузинів, які приїхали захищати Україну. Це все, що вони здатні, бо росіянина вони так не повалять, бо вони сядь, бо є ФСБ, яке набагато більш професійне та могутнє. Росіянина, вони подручні білі в госпіталі, все як треба. А от своїх, та ще тих, хто вони точно знають, там цигані всякі, грузини, ще хтось, от їх можна. Так от ви, кугути, як ви Крим не змогли попередити вчасно, Гіркіна не змогли нічого зробити, Донецьк, Луганськ, нічого ви, довбойоби, зробити не змогли. Так ви і тут нічого зробити не можете. Бо з Юрієм Заболотнім я почав розмовляти після проведення першого національного українського конгресу, котрого ви, Олеся Михайлівна, кугутка наша запорізька, та інша вся ця ваша бидлота, що там бігає і тільки людей лякає, ви навіть не з'ясували, що він навіть не був учасником цього конгресу, і ні в якої Чехії він навіть не бував. Ви в своїх перших бумагах написали, що він був учасником. Отакі ви тупі, ви вигадуєте, ви настільки непрофесійні, ви нічого не вмієте. Ви вмієте лише побудувати якусь херню, якусь страшилочку, і тільки проти тих, хто не може вам дати здачі. А хто може? Росіяни, американці, або якісь там сильні українські політики, там Юлія Тимошенко, наприклад. От там ви ссите. От там ви ссите. Там ви нічого, ви там і в кущики памперси свої міняти. Ну проти, да, проти якогось там ветерана, то 40 людей, як затримували того хлопця з Зайдара чи з Донбасу, я вже не пам'ятаю. 40 вас в бронежилетах набіжало. Вас тільки було, знаєте чому? Тому що ви з сикуни, ви так сяли. Там, де один грузинський поліцейський чи два французьких впорались, вас 40 треба було, три буса наїхало і повибігали, як таракани. Так ви сите. Так ви сите добровольці Зайдара чи Донбас. Ну, що каже про Донбас та Айдар, тільки в позитивному, я вважаю, сенсі. Так що встановлювали, встановлювали, так ви не встановили. Так ви і не встановили, що Юрієм Заболотнім я спілкуватися почав після проведення першого національного українського конгресу. І що Юрія Заболотнього було призначено навіть не натякаючи йому ні на що. Він навіть не знав, що він отримає таку посаду. Він прокинувся, і його друзі почали поздоровляти, показавши йому пост з Фейсбуку, автором котрого був я, згідно моїх повноважень, надавши такий наказ. Срані ви кугути! Нічого ви не здатні зробити. Придумати казочку ви можете. От ваша казочка, от в мене доказ. Що з вами буде за це? Ми почекаємо, коли Україна, можливо, стане цивілізованою країною. Коли Україна стане цивілізованою країною, я не знаю, що там Юрій Заболотній буде робити. Но я, коли почнуться вже нормальні суди і вони запрацюють, я на вас подам в суд на багато мільйонів доларів за те, що ви своїми вигадками намагалися зруйнувати мою репутацію справжнього українського націоналіста, справжнього українського патріота, противника будь-яких незаконних дій. І подобається мені Конституція України чи ні, але я повинен, як український громадянин, її виконувати. Цьому мене навчило, може, не українське суспільство брехливе, зрадливе та крадіжливе, але американське суспільство навчило мене поважати Конституцію. І тут ви дуже сильно помилилися. І що з вами буде? З вами буде наступне. Я і люди, які постраждали від вашого свавілля, ми обов'язково за вами прийдемо. Скільки б років вам не було? Якби зручно ви в житті не влаштувались. Ви одне не розумієте, що ви думаєте, Олеся Михайлівна, що ви собі державну квартиру за мій кошт. Я привіз апаратуру, щоб люди чули правду, да? В Україну. Я заплатив податки
більше тисячі доларів за цю апаратуру. І з цих податків вам заплатили зарплату. За що? Щоб ви мене називали в своїх документах особа номер 4, якесь там кримінальне провадження? Це я вам за це плачу зарплату, ви думаєте? То я ж з вас і спитаю. І всі, хто постраждав, кого ви лякали, кому при обшуках ви російську мову розказували, як без Росії жити нам не можна, ми народи-брати, на все це зафіксовано. Ми всі з вас питаємо. І це буде відбуватися, я сподіваюся, цивілізовано. Я дуже на це сподіваюся, що Україна поміняється, да? Дуже швидко, суди стануть нормальними, і ми звернемося в суд. І там, я знаю, вас особисто, ну, мільйонів на 8 доларів, да, я буду судити. О. І суд, я думаю, призначить всіх 8, ну, хоча б 2. І підете ви працювати на мене, а не я буду працювати на вас, як це було до нещодавно. Ну, а якщо не станеться так, що Україна зміниться, і суди з'являться, і все запрацює, ну, ми ж віримо в це, правильно? З такими професіоналами, як ви, то це точно станеться. Ну, якщо так не станеться, то Конституція України, як це не дивно, та сама, яку всі так хочуть повалити, да, там, і якось зруйнувати, вона дає нам інші шляхи. Добре. Під час проведення вказаного з'їзду на виконання злочинного умислу проголосив Перший національний український конгрес проголосив, що Верховна Рада України, Генеральна прокуратура України, включно з військовою прокуратурою та МВС України є нелегітимними та являються злочинними організаціями. Верховна Рада України злочинну організацію ніколи не проголошувалась. Давайте не будемо вигадувати. Так, ви можете знайти такий текст, який написала людина, і людина цей текст написала від себе. Насправді, в Сполучених Штатах Америки збережено протоколи і всі рішення Першого національного українського конгресу, вони всі збережені, вони всі в документальному вигляді є, там такого немає. Там є проголошення Генеральної прокуратури України, включно з військовою прокуратурою та всіма своїми підрозділами, злочинною організацією. Це та сама прокуратура, яка карала Стуса. Це та сама прокуратура, яка була частиною злочинної змови у покритті вбивства журналіста Гонгадзе. Це та сама прокуратура, яка абсолютно не розслідувала вбивство лісника Олега Мущіля, українського патріота. Це та сама прокуратура, яка абсолютно швиденько заховала і взагалі не почала навіть справу проти вбивства Сашка Білого і інших героїв України. Це та сама прокуратура, якою корись навіть була підлегла пана Вишинського, генерального прокурора СРСР під час правління Сталіна. Це та сама організація. Ми цю організацію оголосили злочинною. So bite me. То що ви зробите з цього приводу? То це що, вже порушення конституційного устрою? Ні. Ми за те, щоб створити нову прокуратуру. Вільну від корупції. Наша пропозиція. Згідно українського законодавства, згідно української конституції. Ця прокуратура діюча є злочинною. Спитайте кого завгодно, вам всі це скажуть. Да, це злочинці, це корупціонери, це ніколи нічого чесного не зроблять. Оно, прокуратура, пише ціли фантастичні історії. У мене є докази, що такого не було. Так я не повинен навіть нічого доказувати, бо є презумпція невинності у всіх нормальних людей. Ну, у вас цього нема. У вас, чому пан Дзержинський та пан Вишинський, всі ці щирі українці навчили, ви продовжуєте справжніх українців в цьому тримати. Да? Окей. Оголосили злочинною колективним рішенням згідно відповідних статей Конституції України, оголосили злочинними Генеральну прокуратуру України, прокуратуру України з військовою прокуратурою та Міністерство внутрішніх справ України також оголосили злочинними. Верховну Раду України не оголошували, президента посаду не оголошували і Службу безпеки України поки що не оголошували. Бо для того, щоб оголосити, наприклад, ту ж Службу безпеки України, злочинну організацію, що може, до речі, статися на другому Національному українському конгресу, для цього треба зібрати багато доказів
І також, щоб з'явилися свідки, які можуть розказати про злочини СБУ. Проти власного населення, проти Конституції, проти прав людини, проти прав насамперед українських громадян, якщо кому не зрозуміло. От. Також на вказаному з'їзді, ви без більшовицького з'їзд не можете, да? Це був не з'їзд, це був конгрес. Це коли є регрес, а є конгрес. Ну, вам це не зрозуміло, бо вас, ваших дзержинських цих юрфаках та академіях МВС цьому не навчили, тому у вас слово з'їзд, бо ви більш нічого не знаєте. На вказаному з'їзді було проголошено, що Перший національний український конгрес є легітимним законодавчим органом влади України. Та в її склад буде входити новостворений орган судової влади, так званий Український народний трибунал. Новостворена служба безпеки, так звана таємна екзек'юта, яка виконуватиме вироки Українського народного трибуналу. Боже, які ви дебіли! У вас служба безпеки виконує вироки, да? От ви палитесь, ви прям палитесь. У вас служба безпеки виконує вироки, тобто робить політичне вбивство, да? Бо Юліан Сімонов в ТАСС уповномочен заявіть, вам показав, що ЦРУ йде і когось там вбиває, бо вони снайперськими гвинтівками ЦРУшники ходять, да? Ну, бо цей Сташинський вбив же Бандеру, правильно? Це ж нормальна дія силових органів країни йти когось вбивати. Ні, шановні, таємна екзек'юта – це виконавчий орган. Виконавчий орган. А спеціальне Служба безпеки – це не є виконавчий орган. Це орган розвідки, контррозвідки, нагляду. Служба безпеки нікого не йде і ніде там не вбиває. І в приціл гвинтівки не бере. Ну ви дебіли, ви звикли до того, що ви вбиваєте людей. МВС може вбити людину по замовленню, да? МВС може разом з СБУ викрасти людину з Майдана, кинути в бус, да? 5 на 1 в балаклавах і повезли в ліс. Вбивати вже не вийде з цієї людини. От западло, американський громадянин. Бля, що робити? Що робити? Він американець! Ой, бля, киньте його, да тікайте звідси. Оце робота СБУ. Майор СБУ, куратор, дав такий наказ. І Наливайченко, який начебто нічого не знає. 3 роки. Взяло людини тільки визнати, що там щось було неправильно. Ну він визнав це, ну, по-українськи, як українські політики це роблять. Цих злочинців треба знайти та покарати. Це ви про кого, пан Валентин? Про того майора СБУ, який був куратором всієї операції? То скажіть мені його прізвище. Давайте ми його покараємо, ну, за допомогою правосуддя, чи як? Ні, слів недостатньо покарати. Прізвище. Хто? Як? Що? Ні? Все? Назар Приходько. Назар Приходько. Ти ж такий український патріот. Ти ж так за Наливайченка. Що? Ага. Отож бо. Кугути репані. Таємна екзек'юта є виконавчу службу. Дібіли, переробіть свої, блядь, судебні ці документи. Хоч не ганьбіться, хоч напишіть вже, як воно є. Яка виконуватиме вироки Українського народного трибуналу, новостворений орган слідства, так звана Конституційна кримінальна комісія. А що не так? А що, орган слідства повинні бути ви, брехуни, які придумали, що якогось лютого 18-го року Юра Заболотній, який не сном, не духом там про того Рустама Ташбаєва, що ми десь зібралися і домовились, ви ж це придумали, ви ж знаєте, що це неправда? Бо у вас нічого нема. Що Юра на це погодився? Та це ж не значить, що це факт. Ні, Юра може на що завгодно погодитися. Ви можете сказати, Юра, ти що, підарас? І він що? Ну він скаже, ну добре, я підарас. То це ж не означає, що він підарас. Це ж не означає, що він трахається у сраку, правильно? Треба ж якусь медичну експертизу хоча б провести, чи щось таке. Подивитися, там це очко розроблено чи не розроблено. Ну, вибачте мене за ці каламбури домашні такі, да? Народні. Ну як є? Таким чином, за результатом проведення 24-26 травня 2018 року з'їзду ПНУК, з'їзд, ви розумієте, що вони пишуть? Тому що конгрес – це і є з'їзд, тільки англійською мовою.
Конгрес – це коли люди збираються разом. Коли було проведено з'їзду з'їзд? Ви розумієте, ці більшовики, вони нічого навіть... Це просто капець якийсь. З'їзду пнук? Наказом керівника пнук. О, я вже керівником, мене вже підняли. Я вже керівник пнука став, особа 4. За 06.08.18.01, що означає, що це був не секретний, а публічний наказ, за територіальну ознаку створено парамілітарні структури, які війшли до складу ПНУК. Ні, вони не війшли до складу ПНУК. Бля, ви які ж дебіли. Ну як же без Сталіна? Вони не можуть, да? З'їзд, 26-й з'їзд партії повинен бути, і це обов'язково повинно підкорятися партії Леніна. Ну як це може бути окремо? В них навіть голові це не вкладається, і оце вони розписують свої більшовицькі projection, да, свої бачення, бо вони іншого не знають, структури, да, яка інша може бути. І вони це пишуть, що це все війшло до складу ПНУК. Шановні, перший національний український конгрес – це не є організація, це є подія. Вона відбувалась 3 доби, вона закінчилась, її вже нема. Це історія. Про перший національний український конгрес всі матеріали – це історичні матеріали. Не існує організації перший національний український конгрес. Тому не може в її склад входити українська національна армія. Новам, Кугутам, дібілам, слідчим СБУ це пояснювати. Я просто з вами зараз граюсь. Я вам пояснюю те, що ви дібіли, які жруть і сруть на народні гроші України, ви навіть не можете факти встановити. Дібіли, які просрали Крим, Донбас та Луганськ. Ви дібіли. Ви дурні. Ви ідіоти. Вас запрошують в якусь країну лише за ввічливості до українського народу. Вас ніхто не поважає. Ви не є професіоналами. Ви ідіоти, сикуни, продажні боягузи. І це не тажбаю, сходить з розуму. Це я просто називаю, ким ви є. Я вам не довірив трак перегнати з місця на місце. Бо ви дібіли. Ви дібіли. Слідчі і прокурори, які над цим працювали, ви дібіли. Ви не здатні навіть факти встановити. Ви навіть не здатні структуру організації зрозуміти, допитавши стільки людей. Як я можу, от я, очільник СБУ, як я можу знищити цю організацію, яку я вважаю ворожою, якщо ви, дібіли, структуру мені не надали, яка вона є. Я буду шукати кого? ПНУК? Перший національний український конгрес? Буду їх шукати? Що це за організація? А саме, так звана українська повстанська армія. Так звана українська повстанська армія, ти бачиш? Тобто та, що стріляла, була не так звана, а ця так звана. Тобто якщо вже стрільба почнеться, то вже буде не так звана, да? То вже пізнаєте, ну добре. Яка діятиме за межами території України. Та так звана українська національна народна армія, ну народна, це вже Юра Заболотній додав, теж людина ніяк без народу, там Китайська Народна Республіка, Корейська Народна Республіка, люди ще не звикли, що національне воно, не народне. Народне це у більшовиків, ну добре. Народна армія, далі УНА, яка діятиме на території України. Основними завданнями та напрямками УНА, учасниками Першого національного українського конгресу визначено, як бойовий, тактичний, стрілецький, медичний, партизанський опір, це де? Основними завданнями та напрямками УНА, учасниками Першого національного українського конгресу визначено. Всі рішення Першого національного українського конгресу, як це не дивно, заговорщики, вони це опублікували, це в вільному доступі. Скажіть мені, де, пане суддя, де ви знайомились з матеріалами справами, де перший національний український конгрес визначив бойовий, тактичний, стрілецький, медично-партизанський опір? Де? Ви там дібіли чи що? Що з вами? Який партизанський опір? Де? Оно, підрозділ «Сонечко» спробував вчинити партизанський опір. Чим це все закінчилось, всі прекрасно знають. Нащо нам ваші ці партизанські ці... Ви що думаєте, ми в лісах там
з медсестрами, да, там, може, ще ватники повдягаємо червоноармійські, трофейні ППШ візьмемо і будемо вам чиняти опір. Ви нас за дебіли вважаєте, таких самих, якими дебілами є ви? Бо це фантазія дебіла тільки таке може намалювати. Таких рішень першого національно-українського конгресу не було. Моїх таких рішень персональних, як очільника закордонних частин УПА, теж не було. Це ніколи не обговорювалось, ніколи не виносилось і ніколи не вважалось за якусь реалію чи плани реальних дій. Ніколи. Це ваш бред, це ваша хвороблива фантазія, якийсь медичний партизанський опір. Так і протидія Національній гвардії України та Національній поліції України. Де це ви взяли? З яких рішень першого національно-українського конгресу ви це взяли? Чому ви не пишете тут, що ви це саме придумали? Бо це ніхто ніколи не обговорював і ніколи це не виносилось в абсолютно якомусь офіційному рангу. Я міг казати, як приватна особа, все, що завгодно. Я можу зараз казати, що пані Олеся Михайлівна, ви є хуєсоска з прокуратури, по якій плаче сокира всього українського народу. І що тепер? Що ви мені зробите? Я що, не можу цього сказати? Вибачте, я на американській території, на американському сервері, в американській соціальній мережі, і у нас є перша поправка Конституції, свобода слова. Це у вас там її нема, там у вас тільки Савік Шустер, а у нас тут справді є. Я можу сказати, що всі ці ваші слідаки підараси. Далі що? Я це кажу як приватна особа. На офіційного наказу про те, що ви, Олеся Михайлівна, є хуєсоска, ви не побачите, бо це вже інше, це вже офіційна лінія. І ніякої офіційної лінії або обговорень якогось партизанського спротиву, вже не кажучи про якісь страшенні озброєні загони, які там побіжуть, якісь будівлі ваші вонючі радянські захоплювати. Ви навіть і не зрозуміли сенсу нашої боротьби. Ви навіть і не зрозуміли, що перемога повинна статися насамперед в розумах людей. І тоді гармати не знадобляться. І барикад не буде. Ви просто, вас як крис переловлять та переб'ють, як крис, як щурів. Ніякі космонавти, ви будете палити і ховати свої свідоцтва державні, як це робили есесовці в 45-му році, які не знали, як ту татуїровку під лівим плечем, як її зрізати ножем, щоб її ніхто не побачив, що ти есесовець. Ось що станеться. Невже ви, більшовицькі дебіли, думаєте, що ми, як сонечко, візьмемо крупнокаліберний кулемет та на вас поїдемо? Та ми що, дебіли? Ми знаємо, що у вас на цей кулемет є танки. А у нас танків нема. Таку страшилку. Ви суддю налякали, да, там? Суддя боявся, бо таку страшилку написали. Це ціла армія збирається захоплювати державні будівлі і ламати конституційний стрій. Ви статут Української національної армії читали чи ні? У вас тут є перелік. Де він тут? Так, що тут у нас? Речові докази по справі. Речові докази по справі. Блокнот сірого кольору. Флешки якісь. Тут купа флешок зібрали. Копія паспорта. Так. Коротше, не пам'ятаю де. Ну, у вас є чотири примірника. Олеся Михайлівна з робочими губами. У вас є чотири примірника статуту Української національної армії. Ви did you bother to read it? Stupid cock-sucking bitch. Ти хоч напружилась прочитати його хоч раз, чи ні? Хуєсоска прокурорська. Провадження напиши, що тебе цю, як її, зроби цю, як її, блядь. Лінгвістичну експертизу
Хуйсоска прокурорська, що насправді означає на мові цих радикалів, які мають змову таємно, конспіративно повалити владу в Україні. Що означає хуйсоска прокурорська? Що це означає? Ну, експертизу проведи. Можеш мені навіть біл прислати, дати Тартасюк. Тартасюк, ви скільки там виставили? 2000 і 6000 за проведення експертизи по тому нещасному травмату, що ви в неї вилучили. Тартасюк там, да, злочинка велика. Що вона там? Підробила журналістське посвідчення? Оце да, оце замахнулось на устої України. Конституція рухне наступного дня. Скільки вас, підарасів, там що підробило? Скільки вас зробило службову фальсифікацію? Де той підарас СБУ? Пан Валентин Наливайченко. Прізвище і звання підараса СБУ, який вніс комп'ютерну систему, що мене начебто було депортовано. В той час, коли в мене докази, документальні квітки і ресіти, хто купляв ці квітки, яким рейсом я летів. Прізвище, посада цього підараса СБУ, який зробив злочин кримінальний під назвою службова фальсифікація. Ні, це у вас нормально, це стандарт у вас, да? Оля Тартасюк, бля, зробила картку журналіста, да, якусь там. Все. На що? На травмат. Я розумію, там на справжню вогнепальну зброю, да? Чи підробила там дарственну від герцога Авакова. Подарочний там, бляха-муха, шабля, чи що там, форт, чи що там у вас за гарбіч ви даруєте. У Бреста вже забрали, да? Бо людина... Як це так? Приголубив сам міністр МВС за героїзм на фронті, да, і людина пішла на протест. А, давай пістолетик назад тепер, блядь. Свідомий? Назад, назад. Ой, блядь, підараси та підараслі, як ви мене дістали оцим своїм цирком? То це чому я не хотів створювати УНА, хлопці та дівчата? Я не хотів, щоб було УНА. Чому? Тому що ви є заручниками цього всього. Без УНА, повірте, і в мене б руки були б трошки більш розв'язані. Ну, вже як є. Будемо боротися через інше місто. Чи місце. На лінгвістичну експертизу хай віддадуть та розберуться. Вони там придумають. Мені навіть придумувати не треба. Так, далі ми читаємо тут багато чого. Що Оля Тартасюк підробила журналістське посвідчення, отримала купу там вона підробила начебто, не знаю. Бо з цих так званих фактів, які я прочитав, то тепер інші факти теж вони якби вже важко їх за факти сприймати. З такими слідчими, які, ну розумієте, я нікого не захищаю. Я нікого не захищаю, Наталя. Я кажу по справедливості. Я нікого не захищаю. Я кажу про справедливості. Якщо люди отут набрехали, то далі вважати це за правду є дещо неправильним. Тому я нічому визнала, зараз ми до цього дійдемо. А. Коротше, тут ці всі фантазії. Потім Оля начебто щось там, да, там редакція газети, якої вона бланк дала, що вона журналістка, редакція від неї відхрестилася, що вона їй не давала. Потім там, да, також неприємна новина про те, що там, де вона начебто проходила якийсь там курс, що травматичний пістолет українцю використовувати, йому треба бути журналістом та ще курс якийсь проходити. Ну, це взагалі цирк якийсь. Ну, добре, це у вас ну, вільно так і класно живеться. От, і вона начебто цей курс теж не проходила, ота якась там спортивна організація, чи що то тир, чи що таке, я не знаю. Вони теж заявили на запрос СБУ, що вона цього не робила. Потім вони здогадалися з Юрком, ну це правда, бо це вони визнали, коли я ще з ними спілкувався і спитав. Вони з Юрком не догадалися ні до чого більш розумнішого, ніж займаючись такою громадською діяльністю на 1050 гривень купити якихось 15. Тобто якщо 15 ножів коштує 1050 гривень, то це китайська якась дешева. Коротше, я не знаю, що це, якась Колумбія і трьох різних, я так розумію, трьох різних моделей, бо вони тут різні якісь дають на них це.
номери, і 15 ножів вони купили, і по новій пошті вони ці ножі отримали, проплатили і поклали їх до салону автомобіля марки Volkswagen Passat та перевезла за адресою свого фактичного проживання, адреса 1, адреса, тобто Юрія Заболотнього. І це сталося, от що цікаво, от факт у них, да? 9 числа, 9 березня 2018 року, особа 2, тобто Тартасюк, в відділенні 256 нової пошти отримала ці ножі, поклала їх цей автомобіль в Volkswagen, державний знак, тут це, і перевезла за адресу свого фактичного проживання. Тобто 9 березня вона це зробила, а 28 березня в ході проведення обшуку на підставі ухвали слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва автомобіля марки Volkswagen Passat, в цьому автомобілі знайшли один ніж якби окремо лежав і ще 14. Тобто везла-везла і якось не довезла. Якось не довезла. Отак вони встановлюють ці всі факти. Коротше, тут якісь... І тут, коротше, оце захоплення державної влади. Тут дві сторінки у нас іде про ці гумові кулі на смертельної дії. І Шевченківська панорама, ця газета, і ця Оля Тартасюк. І оце от... Оце, коротше, тут вони заповнили цією олією. От. І потім далі у нас знову переключається на особу номер один. І особа номер один, тобто Юрій Заболотній. Тут такий бред, що мені точно нагадує, що демократи зараз з Трампом визивають купу якихось професорів, якихось там начебто свідків, а потім республіканці питають, ви це чули, ви це бачили? Ні, не бачили, не чули, це просто наша думка така, а, до побачення. А тут, тут майже те ж саме. Так, особа 2 проводила свій злочинний умисел до кінця. Так, надалі, особа 1. Там 5-9, 15-9, це що по-вашому, це 15 вересня 2018 року, перебуваючи в лісосмузі, неподалік від населеного пункту Капулівки Нікопольського району Дніпропетровської області, на зустрічі з іншими, не встановлено на даний час досудовим розслідуванням співучасниками злочину, діючи умисно, керуючись прямим умислом та реалізуючи план злочинної діяльності, виступив з публічними закликами до вчинення дій, направлених на насильницьку зміну чи повальну конституційну владу та на захоплення державної влади в Україні. У мене питання до легіонерів. Хто там був, не встановлений, не встановлений, а чому мені ніхто не доклав, що Юрій Заболотній, командир 2-го легіону, займається самоуправством, оцібятіною і закликає на повалення конституційного ладу та захоплення державної влади в Україні. Тому що ніколи таких планів, ані в роботі першого національного українського конгресу, ані в діяльності закордонних частин УПА, ані в діяльності Української національної армії не передбачалось. Знову повторюю, тим довбойобам, які захопили 4 екземпляри статуту Української національної армії, хоча б відкрити і пошукати знакомі літери. Якщо ви illiterate, тобто по-англійськи люди, які не вміють читати, які безграмотні, то тоді до вас якби ну, тоді запитання, хто це все складав, да, оці всі письмена. От, якщо ви вмієте читати, то там прочитайте, знайдіть. Є така стаття окрема, де написано, що кожен легіонер, а Юрій Заболотній на той момент був легіонером, очільником 2-го легіону «Центр», а кожен легіонер повинен виконувати діюче законодавство України. Чомусь жодного слова про це я в вашій справі не бачу. Так, подальшому особа вже наступного місяця, 1 числа, перебуваючи в ресторані «Черчилль», місто Тернопіль, на зустрічі з іншими, не встановлено на даний час досудовими співучасниками злочину, діючи умисно, керуючись прямим умислом та реалізуючи план злочинної діяльності, виступив з публічними закликами до вчинення дій, направлених на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу та на захоплення державної влади в Україні. Тобто він це зробив другий раз, і мені ніхто не доклав. Ну, вибачте, шановні мусора, якщо ви нас вважаєте за дебілів, то ваше право, але у нас
дуже серйозно розвинуті горизонтальні зв'язки. І коли у нас будь-який начальник чи будь-який очільник робить щось таке, що на думку будь-якого легіонера суперечить статуту, такий легіонер починає дзвонити в дзвоник. Це називається whistleblower. Whistleblowers у нас захищені. За це людину потім не можна покарати, там звільнити, чи якось переслідувати, чи ще щось робити. І всі ці люди мають право навіть звертатися до мене напряму, якщо вони не впевнені в очільнику Служби безпеки, не впевнені в командирі легіону, ще в комусь, і бояться, наприклад, що їх можуть підставити, зробити крайніми. Ви знаєте всі ці, ну, краще за мене, да? От, люди можуть звертатися до мене напряму своїми підозрами. Тобто, ви хочете мені сказати, що Юрій Заболотній один раз закликав повалити владу, да, там захопити державні будівлі, да, ну як конституційний лад, державну владу захопити треба, правильно? Там почта, телеграф, телефон, рецепт вам відомий. От, і він раз це зробив, і мені ніхто не доклав, потім він другий раз це зробив, і мені ніхто не доклав. Тут я вже вам починаю трошки не вірити. І потім, що там? Також до судового розслідування встановлено, що особа 1 з невстановлено час особами, свідомлюючи своїми закладами здійснення злочинної дії, направлені та бла-бла-бла, порушити, зламати все, да, конституцію, устрій, використовуючи належну комп'ютер техніку. А, це ви вже для того, щоб ще стаття 4, да, щоб він Facebook використовував і щоб це була, якби, застосування. Ну, щоб дві статті можна було прошити, да? По-перше, це плани там, по, ну, не плани, я думаю, дії повинні якісь бути. Я одне не можу зрозуміти, хто вже є потерпілий. Бо там написано далі, що, наприклад, для того, щоб була узгодження, да? Погодження між прокурором і звинувачуваним, також повинні бути присутні потерпілі, і вони повинні на це погоджуватися. Тоді прокурор і звинувачений, хто під слісом, да, можуть дійти до якоїсь угоди, яка є, начебто там він визнає там свою провину, да, йому за це там на поруки беруть там слабіший строк, чи умовний строк, чи ще щось таке. Да. Я не можу зрозуміти, де валили яку владу. От я не можу зрозуміти. Хоч одного патрульного поліцейського от повалили чи ні, я не можу поняти. От з матеріалу справи я бачу, що 18 лютого Юрій Заболотній і особа номер 4, тобто Рассел теж, домовилися про повалення влади. Чого не було, в мене є докази, можна звернутися до ФБР. До речі, я не проти, я тільки за. Давайте звернемося до ФБР. Нехай ФБР підніме всі мої електронні і фінансові комунікації і подивиться, чи міг в мене взагалі будь-який зв'язок бути з Юрієм Заболотнім. Бо я знаю, що його не було. От, я про Юрія згадав лише після проведення конгресу. Він навіть не був там присутній. От. Ну, добре, ладно, це все, друзі, потім ознайомитися, все це матеріали, я думаю, будуть опубліковані цього вироку. Тепер ми переходимо до того моменту, коли людина зрадила. Зрадила себе, зрадила кожне слово, яке вона казала в етерах. Зрадила кожного свого побратима. В чому полягає зрада? Зрада полягає в тому, що вся ця маячня, що я вам тут прочитав частково, була визнана особою номер 1 та особою номер 2 в обмін на так звану свободу. Якщо це можна назвати свободою. І тому я прошу тих, хто там кидається на Олега Сидорова, типу, а докажи, а покажи, чи ще щось. Я прошу, особливо легіонерів, учасників руху, справжнього руху, а не там перший національний український конгрес, там хто завгодно мог бути. От.
Я прошу вас дуже зважено до всього цього підходити і не кидатися на людей, і не починати стрибати в очі, і там, ой, а те, а се, бо ось воно все і є. Ось вона вся правда у вигляді документів. Так. Так, це вже вирок. Зараз. Добре, друзі, читаємо саму цікаву частину цієї справи. Згідно висновку експерта Українського науково-дослідного інституту спеціальної техніки та судових експертиз Служби безпеки України номер 82/6 від 5.07.19, надалі на дослідження предмети у кількості 15 одиниць, а саме ножі марки Columbia номер 21, номер 22, номер 23 є холодною зброєю, являються ножами мисливського загального призначення, що виготовлені заводським способом і є різновидом мисливської холодної клинкової зброї колюче-ріжучої дії. Бо згідно тому, що вони тут написали, мається на увазі, що коли була накладна, експрес-накладна, яку вилучили разом з цією зброєю з цього автомобіля, там було вказано, що це кухонні ножі. Ну, то таке діло, я не дуже розбираюсь. Є такі кухонні ножі і багато кухонних ножів, що, слухайте, там цим охотнічим вони відпочивають. Ну, то таке діло. В них ще радянське законодавство, так що там все нормально. Кухонний нож такий, отакого розміру, то нормально. А от якщо там якийсь там є от, упорчик чи ще щось, якусь попридумали якусь херню. Ну, таке діло. Добре. Саме головне, відповідно до вимог частини 4 статті 469 Кримінально-процесуального кодексу України, угода про визнання винуватості між прокурором та підозрюваним чи обвинувачуваним може бути укладена у провадженні щодо кримінальних проступків, злочинів невеликої чи серйозної тяжкості, тяжких злочинів. Угода про визнання винуватості може бути укладена за ініціативою прокурора або підозрюваного, або обвинуваченого. Угода про визнання винуватості у кримінальних провадженнях, в яких беруть участь потерпілі, допускається лише у разі надання всіма потерпілими письмової згоди прокурору на укладення ними угоди. У статті 472 Кримінально-процесуального кодексу України визначені основні вимоги до змісту угоди про визнання винуватості. Згідно вимог статті 474 КПК України, якщо угоду досягнуто, обвинувальний акт з підписаною між сторонами угоди невідкладно надсилається до суду. Розгляд щодо угоди проводиться судом під час підготовчого судового засідання за обов'язковою участі сторін угоди з повідомленням інших учасників судового провадження. Враховуючи вище складене, заслухавши думку прокурора, яка не заперечувала проти затвердження угод, тобто Олеся Михайлівна у нас не заперечувала проти затвердження угод, думку захисника та обвинувачених, захисник Білої Балаклави, нагадую, Олега Моренця, захисник, який Юрій вирішив використовувати взамін адвоката, який надавала наша організація, які просили затвердити угоди про визнання винуватості. Ще раз, повільно, читаю те, що написав суддя, точніше судовий секретар. Враховуючи вище вкладене, тобто закони України про угоду між прокурором і підозрюваним, заслухавши думку прокурора, яка не заперечувала проти затвердження угод, угоди, змови, слідством. Думку захисника, це адвокат Євгенія Моренця Білої Балаклави, та обвинувачених, це Юрій Заболотній та Ольга Тартасюк, яку він призначив очільником Служби безпеки 2-го легіону, які просили затвердити угоди про визнання винуватості. Вивчивши обвинувальний акт, перевіривши угоди
перевіривши угоди про визнання винуватості, які відповідають вимогам частини 4 статті 469 статті 472 КПК України, з'ясувавши у обвинувачених особа 1 та особа 2, що вони розуміють викладені в частині 5 статті 474 КПК України обставини, зокрема те, що вони мають право на судовий розгляд, як під час якого прокурор зобов'язаний довести кожну обставину щодо кримінальних правопорушень. Пояснюю, хто не розуміє, бо це частина міжнародного законодавства, і Україна повинна була це прийняти, і так, це є відображення навіть в Кримінально-процесуальному кодексі України. Мабуть, на відміну від Росії. Підозрюємо в цій справі особі 1 та особі 2 конкретно було пояснено, що вони мають право не йти ні на які угоди з прокурорами, а вони можуть перейти до судового розслідування, де прокурори зобов'язані доказати кожний факт. А там, якщо їх читати, не встановлене місце, не встановлені особи, не занестановлені, там просто вода на киселю. І білими нитками. Ну да, 15 ножів в Фольксвагені. На що ви їх купляли, на що ви їх возили. Ну, то таке. Вони мають право, повторюю, на судовий розгляд, під час якого прокурор зобов'язаний довести кожну обставину щодо кримінальних правопорушень, у вчиненні яких їх обвинувачують, та мають право мовчати, і факт мовчання не матиме для суду жодного доказового значення. Мати захисника, у тому числі на отримання правової допомоги безоплатно у порядку та випадках, передбачених законом. Або захищатись самостійно, допитати під час судового розгляду свідків обвинувачення, подати клопотання про виклик свідків і подати докази, що свідчать на їх користь. Наскільки укладення та затвердження угод, передбачених статтею 473 КПК України, характер обвинувачення, вид покарання, також інші заходи, які будуть застосовані до них у разі затвердження угод судом, та переконавшись, що в укладенні даних угод сторонами є добровільним, суд вважатиме за необхідне винести у даному провадженні вирок відносно особа 1 та особа 2, яким затвердити угоди про визнання винуватості. Визнати особу 1 винуватими у вчиненні злочинів, передбачених частиною 1 статті 14, та, не пам'ятаю, посягання на державний устрій України, якщо я не помиляюсь, чи щось таке. 1 статті 109 – це повалення конституційного ладу. Частини 3 статті 109 – це застосування засобів масової інформації для повалення державного ладу України. Кримінального кодексу України, а особа 2 у вчиненні злочинів, передбачених частиною 2 статті 263, частиною 4 статті 358. Це щось, я думаю, з цією травматичною зброєю пов'язано. Кримінального кодексу України, за викладених у вироку обставинах та призначені узгоджені сторонами мір покарання, які відповідають загальним засадам призначення покарання, передбачені статтею 65 Кримінального кодексу України та санкціями вказаних статей Кримінального кодексу України. Долю речових доказів та процесуальних витрат необхідно вирішити у відповідності до вимог статті 100 та статті 124 КПК України. Тобто їх попередили і їм сказали, що вони мають право далі з судом. Ну, прокурори, звісно, і слідчі їм сказали, що хочете на повну катушечку отримати, да? І тут. Мені таке казали колись. Я сміявся. І в ліс повезли. І, мабуть, все, що мені треба було сказати. Так, да, я роботу на Медведчука. І взагалі, ребята, що ви? Ви хочете, щоб завтра з вас голови полетіли? І, може, все закінчилось би. Ну, я ніколи не визнаю то, чого я не робив. Ухвалив. Затвердити угоду про визнання винуватості, укладено 11 жовтня 2019 року між прокурором
та обвинуваченим особа 1 Юрієм Заболотнім у кримінальному провадженні, яке закінчується на 292. Визнати особу 1 винуватим у вчиненні злочинів, передбачених частиною 1 статті 14, частиною 1 статті 109, частиною 3 статті 109 Кримінального кодексу України та призначити покарання. За частину 1 статті 14, частину 1 статті 109 Кримінального кодексу України у вигляді 5 років позбавлення волі без конфіскації майна. За частину 3 109 статті, тобто за використання засобів масової інформації, таких як Facebook, у вигляді 2 років позбавлення волі без конфіскації майна. Відповідно до частини 1 статті 70 Кримінального кодексу України та за сукупністю злочинів шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим, остаточно визначити особу 1, тобто Юрія Заболотнього, покаранням у виді позбавлення волі на срок 5 років без конфіскації майна. На підставі статті 75 Кримінального кодексу України особу 1 звільнити від відбування призначеного покарання з випробуванням з іспитовим строком 3 роки, поклавши на нього обов'язки згідно статті 76 Конституції України, 76 Конституції Кримінального кодексу України, а саме періодично з'являтися для реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації, повідомляти уповноважений орган з питань пробації про зміну місця проживання, роботи або навчання, не виїжджати за межі України без погодження з уповноваженим органом з питань пробації. А те ж саме затвердити угоду про визнання винуватості, укладену 11 жовтня 2019 року між прокурором та обвинуваченою особа 2 Ольгу Тартасюк в кримінальному провадженні, яке закінчується на номер 292. Визнати особу 2 винувату в чиненні злочинів, передбаченим так-так, в першому рік 2 місяці позбавлення волі, в другому рік, згідно того, що за сукупністю поглинає, призначити покарання у вигляді 1 року 2 місяців позбавлення волі на підставі статті 75 Кримінального кодексу, звільнити від відбування призначеного покарання з випробуванням іспитовим сроком на 1 рік, поклавши обов'язки згідно приходити до мусорів і казати, яка ти хороша або який ти хороший. Що сталося? Що сталося? Сталося те, що колишній командир, тепер же я можу це сказати, сьогодні перший день, коли я кажу колишній командир 2-го легіону, визнав те, що в лютому 18-го року він вступив в злочинну змову зі мною та іншими людьми, чого ніколи не було, тому що цього просто не було, з метою повалення законної державної влади в Україні. І все, що він робив для виконання цієї злочинної змови. І всі його підлегли, і вся організація є організацією, яка ставила за мету повалення державної влади в Україні. Це людина документально підписала в обмін на те, що він буде щомісяця приходити до мусора і розписуватися, і казати, який він хороший. От і все. От і вся боротьба, от і всі палки промови, от і все бряцання зброї, яку я сказав колись і назавжди, і я повторюю. Скажіть, нахіра вам та зброя? Що ви з цією зброєю будете робити? Ви колись чули вираз «мавпа з гранатою»? Нащо вам та зброя, якщо у вас в голові каша? Якщо ви імпульсивно, у вас імпульси емоційні на першому місці, а здоровий глузд десь у сраці, на 100-му, чи 150-му у деяких, чи взагалі він ніколи не з'являється. Нащо вам та зброя? Чи я колись казав якусь зброю збирати? Чи я колись казав в якісь загони формуватися, щоб штурмувати якісь будівлі? Щоб когось там, я не знаю, президентів якийсь там з третього етажа скидати, чи ще щось. Я комусь таке казав? Ніколи я таке не казав. Ніколи я таке не казав. Ніколи таких планів не було. Но зараз ця людина підписала документ, в котрому він зізнається в обмін на подачку мусорську, що це відбувалося.
Тепер він вже йде як свідок, виходить. Він вже це признав, і тепер там якесь інше кримінальне провадження, в якому особа номер 4, Ташбаєв Рустам, там всі його тери, лінгвістична експертиза вже призведена, буде вбивати, катувати бідних, нещасних, політичних і державних діячів України, і таке падло державу захопить владу, і побіжуть там почта, телеграф, телефон, крейсер «Аврора» вже десь там, і все. Ну, вони вже більш нічого не придумати не можуть. Юра, зараз багато людей може до мене звернутися, навіть очі в очі. Не просто письмово, а навіть очі в очі, і сказати: Рустам, я ж тебе попереджав. Або я тебе попереджала. Відповідальний за твою зраду навіть не ти. Відповідальний перед людьми за твою зраду я. Я тебе призначив командиром. Я тобі довірив. Я дав тобі цей шанс. Що ти зробив з цим шансом? Ось цей документ. І я просто не уявляю, що після цього ти будеш людям розказувати. Ну, я знаю, ти зараз, ну, на божественні теми переключився. Ти там, до речі, повинен прочитати, там навіть божественні теми тебе не захистять. Ти якщо почитаєш дуже добре цей документ, то там є такі діла, вони, до речі, з Росії, це Путін ще приймав, а Україна перейняла, що також релігійні організації, які вони будуть вважати радикального толку, вони теж попадають під ці всі статті, і те ж саме до них відбувається. Так що, ну, ти там можеш сказати: Бог мені сказав отак от зробити, і це нікого не цікавить. Так що, скільки там, 3 роки ти будеш ходити до мусорів і відмічатися? На учоті в поліції будеш, да? Я навіть не уявляю, чи не соромно тобі буде людям в обличчя подивитися. Ти ж складав текст обітниці. Автором тексту обітниці був ти. Люди, які приймали цю обітницю, вони ж пам'ятають ці слова. Ти в цій обітниці сказав те, чого я тебе, до речі, не уповноважував. Ну, ти взяв на себе цю відповідальність, і я вважаю, якщо ти командир легіону, ти маєш на таке право. І ти там сказав: в жодному разі і в жодному вигляді не співпрацювати з мусорами. Так? Чи я помиляюсь? Чи, ну, може, я ж плутаю з якимсь іншим, іншою подією чи іншим документом? Скажіть, люди добрі. В обітниці було таке не співпрацювати з цими представниками ще НКВДшної, КДБшної, більшовицької, колишньої більшовицької влади. Було таке? Ти що людям казав? Ти що людям писав? Те, що я написав людям в статуті УНА, я за кожним словом стою. Ти людям написав обітницю. Це твій текст був. Ти що там написав? В жодному разі не виконувати їх наказів та розпоряджень. Не співпрацювати з ними. Це твої слова були. І чим це закінчилось? Твоєю угодою з губошльопкою Олесею Михайлівною? Олеся Михайлівна думає, що вона отримає державну квартиру. Олеся Михайлівна, вона є потомственною панянкою, батько суддя, чоловік офіцер поліції, не знаю, який, судити не буду, сестра рідна, секретар суда. Це панове, які живуть за ваші податки. Ці люди нічого не роблять. Бачите, з якою радістю вони пишуть: особа 1 ніде не працює, особа 2 ніде не працює. Но себе вони вважають, що вони працюють. Вони сидять в кабінетах, які опалюються за ваш рахунок. Ви свої приміщення опалити не можете, да? У вас там, ну, з тарифами, да? Біда-біда. А в їхніх кабінетах, якщо ви до них приходите, якщо це не камера допиту, а їх кабінет, де їх робочий стол стоїть,
Там все нормально, там світло є, і тепло, і нічого не відключають, і все хорошо. За ваші гроші, до речі. Ви знаєте, да, що ви за свою квартиру платите, та ще за їхній кабінет. Оці панове. Вона ж з Запоріжжя не просто так в Київ переведена була. Вона була переведена в Київ як слухняна болонка королеви, да? Як цих трьох мушкетерів. І вона, я вам скажу, що ця губошльопка відпрацьовує. Юра, ти не зрозумів, що вона відпрацьовує, да? Вона відпрацьовує квартиру в Києві від держави. От вона раз щось там зробить, два, там вона ще в якійсь, я пам'ятаю, довольно гучній справі, де треба саме цинічна, безсовісна фальсифікація, от туди її зовуть, туди її назначають, вони знають, що в неї якийсь там проблем з совістю, да, з якимись там сумнівами, в неї нема. В неї є єдина людська, риса характеру, страх, вона боїться. Вона знає, що вона робить неправильно. Бо людина, яка переконана в своїй правоті, вона їй нема чого боятися. Вона щасливою посмішкою йде на зустріч небезпеці. Ця сучка боїться, вона труситься, в неї губи тремтять. Слухайте, в нас же серйозні люди сидять. Я сам в покер грав, людей читав як відкриту книгу професійно. Ця сучка труситься. Котигорошка приставили, щоб охороняти, і все. Вона знає, що вона робить не так. Вона боїться. Бо людина, яка права, чесна людина, вона не боїться. Юра, я думав, що ти нічого не боїшся. Ти таку, таке було. Може, я не прав, маю право тебе судити, да, вважати тебе сильним. Слухай, так може, коли у тебе семеро дітей, то не треба такі посади займати. Треба було сказати, Рустам, я тебе підтримую. Ну, в мене семеро дітей. Я не можу собі дозволити своєю там героїчною навіть діяльністю залишити їх на призволяще. І ти знаєш, це було б чесно, це було б відверто, і я би ніколи це не засуджував. А це твій вчинок. Я засуджую, Юра. Ти зрадив Україну. Може, пафосно звучить, да? Ти не за Україну казав на всіх зборах. Ти в промовах своїх не за Україну казав. Ти текст писав обітниці, де ти всіх закликав не співпрацювати з цим режимом. І що ти зробив? Пішов на угоду, взяв адвоката Моренця білої балаклави, ще одного героя революції. Нація, в якій такі герої, приречена. Але безвихідних ситуацій не буває. Я думаю, етерів буде менше. Махань прапорів та всі ці діла буде менше. Я прошу всіх, хто на території України зосередиться виключно на просвітницькій роботі. І так там по справам діла якби нічого такого і не було. Бо якщо почитати, що вони створили, в оперативне віддання ДЦ «Луна» входять наступні області: Житомир, Вінниця, Черкаси, Кропивницький. Так. Так, і тут вони якісь заклики, заклики, заклики. А от окрім. А, от воно. Що ж створив страшенний терорист Заболотній та змові з Ташбаєм? От що вони створили? За попередньою змовою з особою досудове розслідування, стосовно котрого здійснюється в іншому кримінальному провадженні, далі особою, ну це або я, або. А, це знаєте хто? Я думаю, що це шляховий у нас тут. В нього окремо. Ми ще будемо бачити продовження цього марлезонського балету. Ще шляховий у нас в окремій розробці. І очільник колишньої фінансової служби Другого легіону, який теж дуже швидко зник.
Ну, потім приходив на суди, там щось підтримував. Я думаю, що там дуже чітко з хлопчиком поговорили і показали йому кримінальне провадження. Не пам'ятаю, Ситник, якщо не помиляюсь. Ну, може, помиляюсь, не хочу нікого образити якимись зайвими підозрами. І дуже прошу вас, не вчиняйте розборки і не з'ясовуйте. Все, ну, таємно все одно стане явним, правильно? Нема чого нерви свої портити собі та людям. От, як в обласних центрах Житомир, Вінниця, Черкаси, Кропивницький, які включають в себе? Тобто, що створив насправді страшенний заколотник проти держави Заболотній? Медичну службу. Ну, ми чули, да, партизанського спротиву. Медична служба партизанського спротиву. Вони ж прицями будуть окупантів, да, колоти. Інформаційну службу теж страшні вояки, да? Ну, ми знаємо, да, нашу Юлію Віссаріонівну, страшний вояка, це як гранатами обвішається пояс шахіда і піде, коротше, цей державний устрій взривати. Юридичну службу, це взагалі ботаніки всі. До речі, справжню вищу освіту, всі там адвокати якісь і все. Да, ці теж обвішуються патронташами, як матроси з Аврори підуть на штурм Зимнього. Да? Фінансову службу. Оце вояки ще. І Служба безпеки, аналітичний центр, яка складалась, власне, з Юрія і його подруги Ольги Тартасюк. Це у нас, ну, це рушники такі страшні. Оце все, що вони створили. Оце все повинно якось, от подумайте, люди, да? Оце повинно, я звертаю до усіх моїх критиків, будь ласка, оце повинно було піти і захопити владу в Україні. Ой. Олеся Михайлівна, ваш твір оцей, віршик, цікаво, а що ви там в школі мали за ці, ну, там же ж треба було прийти і написати, що я робив цього літа, да? Що ви там писали? Писали теж фантастику якусь, да? Іменем України. Зато як вони іменем України? Іменем України, як вони красиво, да, вміють прикритися за наші гроші. І отже, Олеся Михайлівна відпрацює собі державну квартирку в Києві, да? А потім, ну, а потім стане сучасна Україна, справжні суди, да? Прийдуть вже справжні прокурори, все. А Олеся Михайлівна буде в затишку в своїй квартирці, яку вона своєю брехнею і цинічним службовими цими фальсифікаціями побудувала. Вона буде в затишку, там думає, да? Дурень думкою радіє. Дурень думкою радіє. Багато їх зараз. А їй що? Вона ж дивиться на колишніх генералів СБУ, в яких свої бізнеси, квартири. Да? Хто там ще один співпрацівник СБУ? Пам'ятаєте, як цьому Хмарочосі київському, да, їм видалили, ну, бо інакше, ну, будівництво не завершилось без СБУ, правильно? От, їм видали декілька квартир, і одному там теж досталося, да? Він там, що, він прес-службу очолював, чи ще, так старався, так все робив, і все, квартирка. Скільки вона оцінюється? Здається, навіть сьогодні, по сьогоднішнім цінам, 1,5 мільйона доларів. Ото наколядував. Ну, то Олесі Михайлівні є на кого дивитися, розумієте? Є, ну, зразки, на які треба рівнятися. Колись це була навіть у більшовиків, цих перших фанатичних, це була скромність якась, да, там той Дзержинський там з'їсть там 1,5 бутерброда на тиждень, да, і зап'є чаєм без заварки і без цукру, да, просто гарячою водою. Це колись так було, но зараз ні. Зараз ти що, якщо ти в СБУ, там в прокуратурі, там ще щось, да, ти, а як же? А як цей народ не щемити? Подивитися на цих баранів, на цих дурнів. Вони куплять ножів, покладуть собі в багажник. Тут ми їх хлопнемо і державний переворот їм пришиємо, залякаємо їх, морально задавимо, підставимо свої прокладки, змусимо підписати угоди, змусимо зробити все, що завгодно. Саме головне, проти великої мети. Юра Заболотній, то який би він не був командир, то мелка сошка, а от перший конгрес, а от Ташбаєв там окопався в Америці. Ну ніяк же ж не дістати, бо як в Америку вони приїжджають, чомусь вони язики в сраку ховають і не кажуть, видайте нам
Теж Баєва, це Рассел Таш, це окопавшися тут терорист. І взагалі його в офісі Маккейна ніхто не знає. Пам'ятаєте, це був головний аргумент. Ніхто тебе там не знає. Ну чомусь тут вони, всі ці Геращенки, Авакови, Наліваченки, всі ховаються з яким сраку. Зато там у вас, ото їм там воля, ото їм там свобода. Вони ж ходять, і вони що завгодно з вами, з якої завгодно там можуть зробити. В них же все є. І в них все буде. Якщо у нас будуть такі герої. Добре, друзі, довгий етер. Давно я з вами не спілкувався, але прийшов момент. Я тебе, Юра, вибачаю. Ти слабка людина. Вигляд був, да, сильний, але ти слабка людина. А що там люди, чи країна, чи нація твоя, чи твоя власна совість, то вже не моя справа. Друзі, рад був бачити, хто прийшов. І рад тим, хто прийде, але я вже буду відпочивати. Вибачте, я почав етер в такий час, коли ви всі практично спали. Як виходить? Продовження буде. А користуючись нагодою, я прошу усіх підтримати легіонера, другого центрального легіону, Олега Сидорова, який не пішов ні на які мусорські прокладки, ні на які домовленості, продовжує боротися. Він ризикує дуже сильно. Вони можуть спробувати зробити з нього приклад, щоб залякати інших. Я скажу одне, що Олега ми не покинемо, щоб не сталося. І будемо боротися за нього, повторю, усіма засобами. Бо таких людей дуже мало. Імпульсивний, може щось не продумає, може щось іноді не так скаже. Це дрібні недоліки, які можна виправити. Но можна бути дуже красноречивим і презентабельним. Але коли починається перевірка на вшивість, вона закінчується або позитивним результатом, або негативним. Як і тест на вагітність. Не буває трошки вагітних. Не буває трошки порядних. Дякую.